глядачів Суспільного. В ефірі спецпроєкт «Дебати Тернопіль». Програма про дві різні точки зору на одну проблему. І сьогодні ми подискутуємо на тему «Медична реформа. Більше переваг чи недоліків?». Пропоную розпочати з сюжету. Реформа охорони здоров'я в Україні розпочалася у 2016 році. Тоді Кабмін схвалив концепцію медреформи. У 2017-му утворилася Національна служба здоров'я України – орган, який укладає угоди із закладами охорони здоров'я і закуповує у них послуги із медичного обслуговування населення. Медреформа передбачає реформування первинної ланки, цей етап вже завершено, і реформування вторинки і третинки. Триває з 1 квітня 2020 року. Головна ідея реформи – спрямувати кошти не на підтримку мережі лікарень, а на фінансування потреб пацієнтів, каже начальниця Департаменту охорони здоров'я Тернопільської ОДА Ольга Ярмоленко. Кожен лікувальний заклад зголошується. Я можу надати такий вид медичної допомоги, такий вид медичної допомоги. Тоді держава підставляє, чи вони відповідають тим критеріям. І фінансування йде в цілому за медичну послугу, і потім йде за кожен пролікований випадок. Ті медичні заклади, які не можуть надати якісну медичну послугу, відповідно не отримують фінансування. Унаслідок медичної реформи на Тернопільщині кілька закладів охорони здоров'я оптимізували. Як зазначив директор Тернопільської районної лікарні Володимир Лісовський, іноді оптимізація стосується не цілого медзакладу, а його окремих відділень, як у випадку із геріатричним відділенням Тернопільської районної лікарні у Мишковичах. З 1 квітня 2020 року введена система, гроші йдуть за пацієнтом. Тобто йде система медичних гарантій, і щоб заробити ті чи інші кошти, щоб було фінансування. А фінансування з минулого року, це є Національна служба здоров'я України, потрібно заключити той чи інший пакет надання тої чи іншої послуги. І, на жаль, такої послуги, як геріатрична допомога, в цих пакетах немає. Ольга Ярмоленко каже, оптимізація – це правильний, хоч і непопулярний крок. Це дає можливість закладу раціональніше витрачати наявні кошти. Наприклад, була Максимівська лікарня. Коефіцієнту корисної дії від Максимівської лікарні не було жодного, але в них була ліцензія. Але вони не змогли відповісти тим критеріям, які відповідають, які вимагає Національна служба. Так, і цей заклад реформувався в надавачів соціальних послуг. Там вже менше треба медичних працівників і абсолютно інші критерії. Це є дешевше. Пандемія коронавірусу і впровадження другого етапу медичної реформи збіглися у часі. Частково це змотивувало людей укладати угоди із сімейними лікарями, зауважує Ольга Ярмоленко. 75% населення краю підписали декларації. Аналітик проєкту «Пульс» з питань охорони здоров'я Світлана Осташко зауважила, що пандемія позначилася і негативно на реалізації реформи. По-перше, зупинилися планові оперативні втручання, планова госпіталізація в соматичні відділення. По-друге, припинився амбулаторно-поліклінічний прийом, здійснюється тільки дистанційно. Саме пандемія показала реальний стан з матеріально-технічною базою в закладах охорони здоров'я, що обладнання або відсутнє, або застаріле, що наразі його використовувати реально неможливо. За інформацією Національної служби здоров'я, порівняно з 2020 роком фінансування медичних послуг збільшили. Так, якщо минулого року на програму медичних гарантій в держбюджет закладали 74 мільярда гривень, то у 2021 році – понад 120 мільярдів гривень. Всього наразі діє 35 пакетів медичних послуг, які може купувати НСЗУ у медзакладах. Про успіхи і невдачі медичної реформи на Тернопільщині подискутуємо сьогодні у випуску спецпроєкту «Дебати Тернопіль». Учасники наших дебатів мають протилежні точки зору на те, чи успішна чи ні медреформа. Отож, про переваги медреформи сьогодні говорить Володимир Богайчук, заступник голови Збаразької громади, начальник управління охорони здоров'я області в 2015-2020 роках. Йому опонує Василь Копча, доктор медичних наук, професор медуніверситету, лікар-інфекціоніст. Він представляє сторону проти і вважає, що реформа неефективна. Я ж нагадую, регламент наших дебатів, він буде відбуватися у 4 раунди. В першому раунді буде фіксація
презентація позицій наших учасників. Вони матимуть по 2 хвилини на те, аби розповісти про свої аргументи і пояснити свою точку зору. В другому раунді ви матимете можливість поставити по 2 питання один одному і будете мати по 2 хвилини на відповіді і відповідно час на аргументи. В третьому раунді ми слухаємо людей, які підтримують або не підтримують ту чи іншу точку зору, і питання від редакції, і також підведемо підсумки в 4-му раунді. Отож, розпочинаємо із 1-го раунду, в якому фіксуються позиції кожної сторони. Пане Володимире, пропоную вам розпочати із переваг медреформи. Доброго дня. Ну, звичайно, що на протязі 30 років незалежності України ми розуміли і розуміємо те, що сьогодні система охорони здоров'я, яка працювала, була принаймні ще до 5 років тому, так, звичайно, що треба було щось змінювати. І система Семашко, вона десь себе оправдувала якраз в той період ще радянського часу. На сьогоднішній день це система, яку треба було реально міняти. І ми бачили реальні відмінності принципів роботи чи роботи самої, скажімо так, медицини, яка сьогодні є, працює там за кордоном, Польща, Німеччина, інших країнах світу. І та система, яка працювала в нас, тому нам треба було проводити відповідні якісь радикальні кроки. І якраз Уляна Супрун, коли вона була міністром охорони здоров'я, вона якраз розпочала такі радикальні кроки щодо зміни самої системи охорони здоров'я. Основним напрямком зміни – це якісні і доступні медичні послуги. Це конкуренція між лікувальними закладами. Це принципи, які сьогодні працюють в світі, які сьогодні працюють між іншими закладами охорони здоров'я, які сьогодні надають саме медичні послуги. Тому це було не тільки, скажімо так, запит медиків щодо зміни системи охорони здоров'я, це низька заробітна плата, низький соціальний статус медичних працівників, низький рівень, скажімо так, забезпечення цим необхідним для того, щоб надавати якісні медичні послуги. А саме основне – це пацієнти. Вони були, я думаю, що вони і сьогодні не задоволені, скажімо так, сьогодні медичними послугами, які саме надаються, можливо, частково. Тому реформа, вона була на часі, і я думаю, що якраз оцей період, який вже розпочався, на жаль, ковід багато чого змінив, деякі дні з корективи, і тому все рівно вона продовжується, вона буде, і я рахую, що це правильно. Дякую. Пане Василю, маєте можливість відповісти. Бачите, продовж хвилини. Мене збентежило з самого початку оцей девіз, оця ідея. Реформи, гроші йдуть за пацієнтом. Тобто заніжний камінь обирається не здоров'я людини, а гроші. Я можу говорити абсолютно впевнено тільки стосовно своєї служби протиінфекційної. Так от я впевнено хочу сказати, що нічого доброго, реформа в цілому і, зокрема, ота її другий етап – для протиінфекційної служби не обіцяла і не обіцяє, бо планомірно була зруйнована, була знищена санепідемслужба. Зараз, правда, за наказом президента її екстрено намагаються реанімувати. Потім постраждала, під роздачу попала фтизіатрична служба, їх просто розігнали. Ну і на черзі була Дякую, би... Дякую, час завершився. Я пропоную почути під час вашої фіксації позиції ваших 2 хвилин продовження вашої думки. Чи, пане Володимире, ви маєте що відповісти на конкретні аргументи, які почули? Щодо кошти йдуть за пацієнтом, скажімо так, ми бачимо систему, яка працює в багатьох країнах світу, так? І, напевно, що це єдиний принцип, який сьогодні найбільш такий, скажімо так, який дає можливість закладу конкурувати. Тобто, якщо заклад є конкурентоспроможний, якщо там надаються якісні медичні послуги, звичайно, що пацієнт піде саме в цей заклад. Якщо кошти йдуть, якщо ми раніше фінансували ліжкомісця, це взагалі перспектива, ми бачили наших 25 років фінансування кошти на ліжкомісця, просто
багато лікувальних закладів, а ефективність, якість медичної послуги було досить недостатньо. Дякую. Тому кошти за пацієнтом – це тільки, скажімо так, стимул лікувальних закладів, керівників, спеціалістів, щоб надавати якісні доступні медичні послуги. Дякую, зрозуміло. Пане Василю, тепер маєте можливість впродовж 2 хвилин пояснити свою позицію. Можна я закінчу так, попередню? Звичайно. І на черзі після фтизіатричної служби на черзі, очевидно, була протиінфекційна. Я більш ніж певен, що її мали, це називається, з метою оптимізації знищити, в прямому розумінні. Але тут дуже невчасно ковід стався. І якось воно вже виглядало тоді би дуже, дуже негарно, якби нас реорганізували. Я нічого доброго не відчуваю, власне, від цієї реформи і надалі, бо оцей принцип, при всій повазі, але цей принцип, як на мене, не має перспективи стосовно тих самих інфекційних хворих. Розумієте, це особлива служба, яка працює, і якість роботи якої не можна оцінювати за ліжкоднями. Справа в тому, що якщо хворих у нас менше, то це якісна робота нас і якісна робота санепідемслужби, і навпаки. І тому, тобто за образним виразом, ми виконуємо функцію пожежників. Пожежники отримують зарплату не за те, що вони гасять пожежі, а за те, що вони їх не допускають. Так ми ті самі пожежники, за великим рахунком. Дякую. Пане Володимире, маєте хвилину. Дійсно, я десь підтримую Василя Степановича в тому, що був період, коли була фактично знищена інфекційна служба, і була ліквідована санепідстанції, і районні, і міжрайонні, і фактично обласна. Але я скажу про те, що це не тільки було, скажімо так, зроблено в Україні. І загалом світ не був готовий до таких пандемій. Це треба говорити зараз відверто. І я не можу сказати про те, що в таких країнах, наприклад, там десь Німеччина, Польща, можливо, пан професор більше має інформації про інфекційні лікарні, але не було такого, що в кожній районній лікарні було, наприклад, відділення там на 50 ліжок, і, значить, от просто відділення, де там лежало по одному, по двох чоловік в рік. Тобто тут, звичайно, мав бути десь інакший підхід, і була дуже хороша ідея створення центру громадського здоров'я. Це, скажімо так, досить така непогана, це прототип цієї санепідслужби. Єдине, що не вдалося, часу не вистачило, щоб створити таку саме службу. Тому дякую. Я тут погоджуюсь. Пане Василю. Дякую, пане Володимире. Я правда, я вас дуже поважаю і люблю. Ви, мабуть, одна з небагатьох людей адекватних, бо ми часто зверталися і до вас, мабуть, підтвердили, коли просили багато разів, просили про допомогу для нас. Розумієте, Тернопіль і Тернопільська область в цілому опинилися в дуже негарному положенні у зв'язку з тим, що ми єдина область в Україні, яка не має і немає. Ми про це ще обов'язково поговоримо. На жаль, мусимо зараз завершувати перший раунд невеличкими підсумками. Ми почули від Володимира Богайчука про те, що система Семашко, радянська система, яка діяла до цього часу, вже себе не виправдовувала і потребувала змін. Тому медреформа була на часі, і вона якраз привнесла цю конкурентність в середовищі між лікарнями, і вони почали надавати якісніше свої медичні послуги на вже майже європейському рівні. Від пана Василя ми почули про те, що реформа призвела до знищення санепідслужби і фтизіатрії, і, ймовірно, на думку пана Василя, могла призвести до знищення інфекційних відділень, якби не ковід. Я пропоную зараз перейти до другого раунду, аби ще більше дізнатися, заглибитися у цю тему. В другому раунді питання одне одному ставлять наші учасники дебатів. По 2 питання, по 2 хвилини на відповіді. І, звичайно, є ще час на реакцію. Пропоную розпочати із питання пана Василя до пана Володимира. Знаєте, я 2 дні тому буквально повернувся із Гусятина, із Чорткова. Вже так званої санавіації, екстреної консультації вже немає.
також реорганізація, як на мене, дуже недоречно. І якщо раніше мене могла машина відвести або будь-якого іншого спеціаліста в район, і я мав можливість проконсультувати хвору або забрати його навіть в обласний центр, то зараз такої можливості немає, але це не означає, що хворі перестали потребувати нашої допомоги. Тепер це все переклалося на плечі пацієнтів і їхніх родичів. Добре, якщо вони мають машину. Якщо машини немає, то ще більше ситуація ускладнюється. Так от, мене возили родичі. Я подивився на оглянув цю жінку і був ошелешений в прямому розумінні. Справа в тому, що Чортків після цієї реформи, як вона називається, адміністративної, так? Чортківська лікарня зараз прийняла на себе пацієнтів із сусідніх районів, от, зокрема, із Гусятинського. І це був пацієнт з Гусятина, який попав і лікується зараз у пацієнтка, і лікується зараз у Чорткові. Ну, розумієте, тому, щоб навіть можу багато не говорити, а запропонувати тільки запитати тих людей і всіх інших людей, задоволені вони цією реформою чи ні. У Чорткові, у Гусятині є чудова лікарня, відносно не стара, але і буквально щойно відремонтована. Ну, як на мене, то вона навіть краще була оснащена, ніж теперішня Чортківська. Питання в тому, наскільки доцільно було закривати лікарню в одних районних центрах і хворих перекидати в інші. Дякую. 2 хвилини, пане Володимире. Я можу дати просту відповідь, тому що закривати лікувальні заклади можуть тільки органи місцевої влади. Тобто на даний час це відповідальність саме Гусятинської адміністрації раніше, районної ради, тепер громади. Тому принцип був створення госпітальних округів, так, і Чортківська лікарня на сьогоднішній день виконує як окружна лікарня саме в цьому регіоні. Доцільні закривати приймають, на превеликий жаль, органи місцевої влади, і тому якщо головний лікар, він мав би можливість створювати серйозну конкуренцію і навіть в першій міській лікарні, де є інфекційне відділення, то він міг би, скажімо так, вільно займатися лікуванням таких хворих, і тобто тут йому ніхто, це його прерогатива, скажімо, колективу і органів місцевої влади. Це не є, скажімо, це не впливає навіть департамент охорони здоров'я чи Міністерство охорони здоров'я. Інше те, що, звичайно, дуже важливий момент, який ви сказали, який хотів би нагадати, це дійсно інфекційні ліжка. Вони мають бути дотаційні. Це вони мали би бути дотаційні, на превеликий жаль. І на сьогоднішній день, якщо Міністерство охорони здоров'я не зробить все для того, щоб, незважаючи на те, чи є хворі, чи немає, по програмі медичних гарантій це має бути, значить, як дійсно пожежна, як пожежні, які чекають на те, що там може бути спалах там чи в тому чи іншому регіоні. Тому тут я також з вами дійсно погоджуюсь, тому що інфекційні ліжка вони мають бути, дотаційні, незалежно від того, скільки пролікованих пацієнтів і яка кількість там цей. Тому я думаю, що оце якраз дуже важливо. От. А то, що там зараз немає інфекційного відділення, ну це головний лікар, це я пам'ятаю, там дуже багато було різних, там за короткий час помінялося багато головних лікарів. От. Але основною проблемою, на мою думку, я не знаю, чи мене підтримують десь люди, організатори охорони здоров'я, те, що це дуже важливий момент. Те, що на сьогоднішній день лікувальні заклади віддали під керівництво органів місцевого самоврядування. Це один з самих основних, я рахую, неправильних кроків Міністерства охорони здоров'я, уряду, тому що все ж таки треба було створити і рідну модель. Ми продовжимо говорити обов'язково. Дякую. 30 секунд, пане Василю, маєте можливість відповісти. Я розумію, може це не по темі, але це питання мене дуже хвилює. Шановний пане Володимире, так ми маємо перспективу. То це вже друге питання, так? Отримати статус, так, обласного. Дивіться, я скажу так. Я зараз не представляю департамент охорони здоров'я. Так, не знаю, на жаль чи не на жаль, бо тому що я кажу, що є люди, які приходять після тебе і стають кращі і кращі управлінці. От загалом, скажімо так,
Ну, я все зробив для того, щоб працював цей обласний заклад. І мені дуже шкода те, що сьогодні в області немає інфекційної лікарні. Бувши депутатом обласної ради, я все особисто, я навіть все зробив для того, щоб ми відкрили і ми проекти робили, ми так, там десь на рівні уряду і так далі. От то, що зараз не реалізовано, ну це погано, тому що ми бачимо зараз листопад, нова пандемія і так далі. Але навіть був такий період, якщо ви пам'ятаєте, коли в нас була тільки перша міська лікарня, так, і нам треба було терміново ще десь на рівні області, ми гуманітарно завезли апарати ШВЛ, значить, і ми відкрили тут диспансері ще додатково 10 ліжок, які нам, ви пам'ятаєте, дуже багато допомогли. Це була дуже непроста робота, це взагалі, я зараз згадую, як казка реально. Але якщо би дуже великий час прийшов, і за цей час можна було зробити обласне, інфекційне, там є можливість, то основна є причина, де і так далі. Чому немає інфекційної лікарні? То основна причина в чому? Ну, це треба вольове рішення влади і вольове рішення депутатів обласної ради. І все це, ну, це без... Люди просто до сьогоднішнього дня не зрозуміли, що якщо буде, якщо була ситуація, де ти не мав права поїхати в Польщу, там не маєш то лікуватися, тільки міг лікуватися в себе вдома. Тому, ну, на превеликий жаль, шкода. Тому що було дуже за цей період якраз війни з коронавірусом, так, де було, де в нас нічого не було, у нас не було засобів захисту. От той час ми все робили для того, і проекти, і проєктування, і кисень проводили, і так далі, для того, щоб запустити це. Дякую. Можете відреагувати на почуте. Дякую. А тоді, пане Володимире, ставте питання вашому опоненту. Ми вже почули два питання до вас, то тепер два питання. Я взагалі не вважаю Василя Степановича своїм опонентом, скажімо так, тому що, ну, ми однодумці. Ми однодумці, я в багатьох ситуаціях підтримую. Я вважаю, що реформа була необхідна. Він вважає, що там десь ми не так там проводили і так далі. От, чи не таким чином. Але в мене одне питання. Основною помилкою реформи, от, на сьогоднішній, яку ви вважаєте? Дві хвилини, розкажіть. Гроші як визначальний фактор. Не здоров'я, а гроші. Гроші йдуть за пацієнтом. Ну, тобто саме цей принцип, чи недофінансування медреформи з бюджету? Всюди, де звучить, ясно, що ми орієнтувалися на Захід. Але на Заході, зрозуміло, медицина страхова, і там в першу чергу за наріжний камінь обираються гроші. Розумієте, не здоров'я пацієнтів, гроші. Теперішні, ми зараз, за перепрошенням, я в університеті працюю, і ми, ну, грубо скажу, клепаємо лікарів сімейних в першу чергу. Тобто тут, знову ж таки, орієнтація на кількість лікарів сімейних, лікарів загальної практики, фахівці вузькі, практично, ну, не зникають, але різко скорочуються. Яка реакція пацієнта? Пацієнти добре відчули, що в поліклініку йти, ну, особливої перспективи немає. Вони поліклініку обминають і шурують прямою дорогою в стаціонари. Приходять до мене, до інших фахівців вузькопрофільних. Я не маю права і не маю навіть часу на те, аби їм надати допомогу, але тут елементарно їм не можу відмовити. Розумієте? Так от, суть отої помилки, як на мене, в тому, що сімейний лікар при всій повазі, там є, там причудові люди, там дуже гарні фахівці, але враховуючи те, що не можна осягнути неосяжне, сімейний лікар не може орієнтуватися в усіх нюансах тої чи іншої спеціальності. Бо сімейний лікар – це педіатрія, гінекологія, хірургія, інфекційні хвороби і кардіологія. Ви розумієте? Я трохи орієнтуюся в своїй галузі, але я цілковитий неук в сусідніх. І через те, якщо до мене попадає хворий хірургічний або хворий кардіологічний, я відправляю до конкретного спеціаліста. І через те я щиро співчуваю сімейним лікарям і вважаю все-таки, що оця орієнтація на західну модель сімейний лікар і на цьому етапі затримується все. Дякую. Маєте можливість відреагувати 30 секунд. Ну, загалом десь погоджуюся з Василем Степановичем. Дійсно, є ситуація сьогодні, на превеликий жаль, реформа не працює так, як би вона мала працювати. Це єдина є, скажімо так, ну, негативна річ. І, наприклад, щодо грошей,
Дійсно, в нас є програма медичних гарантій, і на сьогоднішній день по програмі медичних гарантій не забезпечуються пацієнт тими коштами, які задекларовані в наданні медичних послуг саме по лікувальному закладу. Тобто, наприклад, хворий поступив з апендицитом, так, його прооперували, і він все ж таки змушений докупляти за свої кошти там і бинт, і вату, і все інше. І, тобто він не просто поступив і цей. Тобто основною на сьогоднішній проблемою є те, що коштів не вистачає для того, щоб закрити, скажімо так, от по програмі медичних гарантій надання саме послуги. Оце основна проблема є. Тобто, а без коштів ми не зможемо зробити реформу. І реформа по первинній допомозі, коли був етап, це, скажімо, там 18-й рік ми давайте прийшли. Давайте ми первинку зачепимо в третьому раунді. Тому от основною проблемою якраз є те, що реформа нібито все воно мало би запрацювати нормально. Є лікар, значить, в нього є відповідне обмеження по тому, що він там має оглянути пацієнта і перенаправити. Електронне направлення, яке працює, наприклад, для консультації хірурга, ендокринолога і так далі. Тобто система мала би працювати нормально. Єдине, що от ковід багато чого змінив, скажімо так, і вніс свої корективи. Так, вніс свої корективи. Розуміємо. Ще одне питання маєте можливість поставити пану Василю? Яке бачення от вас як фахівця, лікар-інфекціоніста, неодноразово сам телефонував і спілкувався з Василем Степановичем, яка має бути модель надання допомоги інфекційним хворим? От який варіант? Тому що, наприклад, ми бачимо, є десь будують такі, скажімо так, великі лікарні, наприклад, регіональні лікарні, які там пустують, наприклад. Чи це має бути в кожній профільній лікарні, от такі відділення? Тобто, яка, на вашу думку, як фахівця, мала би бути модель от нашій області, скажімо так, створення от такої послуги? Тому що ми бачимо, що, на превеликий жаль, значить, багато районних центрах, і в них немає таких інфекційних відділень, тому що вони це дійсно відділення, які є дотаційні, і їм вони змушені утримуватися за рахунок інших послуг, які отримуються по програмі медичних гарантій. Дякую. Дві хвилини. Дякую. Розумієте, ми перемовпували модель західну, зігнорувавши той факт, що у них медицина страхова. Страхова медицина вирішує практично оці фінансові питання, які, знову ж таки, оті кошти, на які ми розраховуємо, які нам мусять виділятися у вигляді дотацій. На превеликий жаль, ми започаткували реформу, проігнорувавши, власне, той факт, що грошей як не було, так і нема за великим рахунком. А через те мені здається, що треба було, я не претендую на оригінальність, бо я не фахівець в цій галузі, але мені все-таки здається, що треба було би починати з організації страхової медицини, а потім реформувати її далі, медицину в цілому. Угу. Дякую, пане Володимире. Дуже коротко, 30 секунд. Дійсно, багато було дискусій ще, коли ми працювали в Міністерстві охорони здоров'я, про те, щоб десь дійсно починати з саме принципу страхової медицини. Але оця модель, яка, коли ми розпочали реформу первинної допомоги, я скажу те, що дійсно держава на той час, ми повністю, ще був уряд Яценюка, уряд Гройсмана, ми повністю забезпечили виконання тих поставлених перед нами завдань щодо сімейної медицини. Саме, це нормальна заробітна плата сімейного лікаря, тобто сімейний лікар, два помічники. Далі, ми забезпечили в кожній амбулаторії автомобілем, ми побудували 19 нових амбулаторій, ми закупили обладнання. Далі, пакет послуг, які мали бути і є безкоштовними для кожного пацієнта. Там загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, там біохімія і так далі. Тобто, оце відповідний перелік надання медичних послуг саме щодо сімейного лікаря. І дуже важливий момент, який, скажімо, ми декларували, пане і декларуємо світі, це вибір пацієнтом, вибір лікаря. Тобто лікар має право вибрати пацієнта. Він вибирає пацієнта, і вже діє той принцип, що кошти йдуть за тим пацієнтом і за лікарем, якого вибирає саме пацієнт. Дякую. Якраз маю можливість цього місця підсумувати. Ми почули від пана Володимира, що в першу чергу медреформа дала можливість кожному
кожній людині вільно вибирати лікаря, укладати договір, розривати договір і взагалі скільки завгодно укладати таких відповідно договорів. Почули про те, що інфекційні ліжка мають бути дотаційні, а відсутність інфекційної лікарні – це швидше відсутність політичної волі. Почули про те, що ковід завадив медреформі і про те, що насправді страхової медицини ми мали би розпочати цю реформу, про це сказав Василь Копча, тоді би, можливо, фінансові питання були б більш ефективно вирішені. Дякую вам, панове, ми переходимо до третього раунду. В третьому раунді ми традиційно слухаємо думки людей, які підтримують ту чи іншу сторону учасників наших дебатів. Пропоную розпочати із аргументів Богдана Куліковського, хірурга Теребовлянської лікарні, який підтримує медреформу і має питання до пана Василя. Теребовлянська міська лікарня, керуючись власним прикладом, вважає реформу позитивною. Тому що ті лікувальні заклади, які працювали і працюють на зміцнення матеріально-технічної бази, залученням кращих спеціалістів та впровадженням нових технологій, отримують хороше фінансування від НСЗУ, що дозволяє їм і в подальшому розвиватись. Чи вважаєте ви позитивним те, що після проведеної реформи залишаться тільки ті лікувальні заклади, які надають якісну медичну допомогу? Дякую. Пане Василю, маєте 2 хвилини на відповідь. А в чому полягає критерій якісна медична допомога? Якщо ви маєте на увазі проліковано більше пацієнтів, то, як на мене, це не є показник. Як на мене, показник – це кінцевий етап, це здоров'я людини. Якщо в лікувальному закладі, знову ж таки, по інфекції своїй можу судити, якщо в лікувальному закладі смертність хворих на ковід нижча, оце називається якісна медична допомога. Не кількість пролікованих пацієнтів, а саме кінцеві показники. Дякую. Тепер пропоную послухати питання Володимира Кузєва, голови Тернопільської обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я, який підтримує сторону проти пана Василя і має питання до пана Володимира. Не завжди НСЗУ виділяє достатньо коштів. І от зараз на сьогоднішній, на цей рік мав би бути перехідний період, коли закінчилися пакети послуг, утворилися інші пакети послуг, але коли керівники подають на заключення цих пакетів, то НСЗУ, якщо є помилка, НСЗУ не говорить про ту помилку, що треба виправити. І через то не своєчасно був перерахунок коштів на лікувальні заклади. Це є причина того, що виникає заборгованість. І НСЗУ кожен раз міняє свої вимоги до цих пакетів. Нас на охорону здоров'я, згідно основи законодавства про охорону здоров'я, повинно виділятися не менше 10% від ВВП. Згідно програми медичних гарантій, повинно виділятися не менше як 5% від ВВП. Виділяється на сьогоднішній день не більше як 2,8%. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що якщо на охорону здоров'я виділяється менше як 6%, то практично охорони здоров'я нема. Чия вина на сьогоднішній день в незабезпеченні коштами охорони здоров'я? Хто в цьому винен? Пане Володимире, тут якраз маєте 2 хвилини, аби дати пояснення так, на це питання. Дійсно, погоджуюсь десь з Володимиром Петровичем про те, що дійсно сьогодні НСЗУ недостатньо виділяє коштів для того, щоб про те, що я говорив, щодо надання саме пакету послуги і не може закрити, скажімо так, надати допомогу якісно пацієнту. Але я хотів би сказати по кількість і якість. Знаєте, яка система була в нас раніше? Принаймні, лікар-хірург, вона ще зараз працює, ми ще радикально нічого не поміняли, так? Лікар-хірург, який працює в районній лікарні, він отримує заробітну плату, так? І він прооперував на протязі року, там, зробив 20 операцій, так? В той же час, в ті самі Теребовлянські лікарні, я можу порівняти, тому що я дуже добре орієнтуюся саме по лікувальних закладах, в ті самі Теребовлянські лікарні лікар-хірург зробив за рік, наприклад, там 1000 операцій, так? І після тих операцій є і якість, і кількість. Тобто ми відповідаємо сьогодні за якість і кількість. Яка система була раніше? Це лікар. Ми недавно, була така поїздка в Польщу, і ми коли приїхали в Польщу, є лікарня, і хірурги кажуть, значить, а скільки ви взагалі оперуєте там в районі? Ну, 300 операцій робимо в рік. Він каже, ну, я роблю в місяць 300 операцій.
Тобто, коли хірург кожного дня оперує, він хороший спеціаліст, він хороший фахівець. Тому я точно би пішов до того хірурга, який зробив 300 операцій в місяць. Розумієте? А коли, а в нас, наприклад, яка була така система. Тому, звичайно, що є, наприклад, є кількість і є якість. Має бути кількість і має бути якість. Але є ситуація така, чи була раніше, по системі Сямашко, тобто людина отримала заробітну плату, він працював на ставку, він приходив у свою лікарню, він робив, значить, прийняв двох хворих на цілий день, отримав ту собі заробітну плату і пішов додому. Тобто, ну, так світі не працює, і це ненормально. Тобто має бути нормальна конкуренція. Це інакше ми отак будемо, і така сама лікарня. Є лікарня, все дуже класно. Ми тобі показували перед тим, був сюжет. Мешковичах, лікарня, великі стіни, гарно все зроблено. Але ти приходиш, і там лікар пролікував за рік 30 пацієнтів. Розумієте? Ну я точно звернуся до Василя Степановича, тому що він пролікував за рік десятки тисяч пацієнтів. От і до якого інфекціоніста я піду, скажіть? Риторичне питання. Це дякую, пане Володимире. Ми ще зараз послухаємо думки тернополян, які висловили свої точки зору на медреформу. Спершу послухаємо тих, які бачать там більше недоліків. Я не маю як попасти до свого лікаря. То вона на вакцинації, то записатися. В неї багато людей. Записатися, я раз з мене тиск зашкалював, я прийшла без черги до неї. На наступний раз на прийом я записалася аж через 8 днів. Це реально. Бо спочатку треба до сімейного ж лікаря. Мінуси в тому плані, що закриваються лікарняні заклади. Це дуже погано. Молодь буде добиратися машинами, нема проблем, але старші люди, якщо є якісь пенсіонери одинокі, то їм це буде проблемно. Для старших людей, напевно, дуже багато є таких проблем, що зв'язано то з комп'ютерним, щоб себе якось, скажімо, зареєструвати, по-різному. І покращення поки що його не видно. Можливо, на майбутнє воно буде, але зараз... Я не бачу касу нічого. Я до врачів звертаюся, у мене тиск, вона навіть, я на пенсії, вона не має дати безплатну відтискову таблетку, вона мені не дає рецепт. Зауважу, що вибірка не репрезентативна, це обов'язково потрібно враховувати. Пане Володимире, можете прокоментувати? Так, ну, дійсно, є ситуація така, що, наприклад, лікар, пацієнт підписав угоду з лікарем, а він взагалі на протязі року навіть ні одного разу там з ним не поспілкувався, або не запросив його для того, щоб оглянути, попередити, наприклад, там якісь там і захворювання, там обстежити, принаймні здати такі елементарні обстеження. Але є один такий, є один дуже великий плюс в даній ситуації. Звичайно, що система не працює, на превеликий жаль, так, якби вона мала працювати. Так, як працює, наприклад, там, ті самі Польщі, там, в інших країнах, які ідентична система, яка працює саме в нас. Тобто, це ми не придумували щось такого нового. Так? От. Але єдина річ, яка дуже важлива, це те, що пацієнт має право вибору. Він може поміняти просто сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар взагалі не займається пацієнтом, я маю право вибрати того лікаря, який мені підходить, який, скажімо так, готовий зі мною працювати, працювати зі мною, з моєю дружиною, з моїми дітьми. І тому це велика прерогатива. А то, що, ну, ви розумієте, почалася реформа, якраз тільки первинка пройшла, квітень місяць почався ковід. Тому от десь от не було тої стиковки первинна, вторинна допомога, і воно все так перекрутилося, розумієте, що ми виходили з ситуації, як вийти для того, щоб врятувати, скажімо так, найбільше життів в нас, не тільки, ну, в нас в світі взагалі, лікарі все для того робили. І хочу зазначити якраз, що в Тернопільській області найменше людей померло від ковід. Це дуже велике. Це коли, наприклад, я мав розмову з міністрами і з заступниками міністра охорони здоров'я. У нас була інакша навіть тактика надання медичної допомоги. Якщо ви пам'ятаєте, ми не всіх привозили в Тернопільську лікарню. Ми закрили Монастирський район, там закрили далі інші райони. Ми закрили Кременецький, Почай і так далі. І мені казали, що ти робиш неправильно. Але кінцевий результат — у нас померло найменше людей. 10 секунд. Ви вже завершили. Так. Дуже дякую. А тепер пропоную послухати думки людей, які вважають, що в медреформі більше позитиву. Мені лікарі стали дійсно хорошо відноситися до своїх пацієнтів. Ну, вони в цьому зацікавлені, тому що їм дають доплати, але я спостерігаю, що я завжди можу зателефонувати, і мені дадуть чітку відповідь, або направлять мене туди, куди мені потрібно. Треба зміни. Та система охорони здоров'я, яка була дотепер, вона була совітська, безплатна, незрозуміла. Є свій лікар, ти спілкуєшся з людиною, вона тебе знає, веде і знає твої проблеми. Ти прийшов до новому і ти починаєш йому все розказувати з дня народження, що з тобою було. Мені подобається, що на відміну від закордонної медицини, де я прожила рік назад, я пишаюся тим, що
в нас така медицина тут в Україні. Є з чим порівняти. І є з чим порівняти з дитячою, в мене є син, з дитячої точки зору, і з дорослою, і доступністю до запису лікарів, до онлайн-реєстрації, хоча, можливо, вона трішки складна і до неї треба звикати, але насправді зрушення є. Перші кроки робляться, а далі будемо бачити, як воно станеться. Поки що я задоволена тим, як поступово робляться кроки в медичній реформі. Але бажаю успіхів, щоб воно надалі і було краще для всіх. Пане Василю, можете прокоментувати? Впродовж 2 хвилин. Ясно, що система Семашка – це примітивізм. І ясно, що ми не могли далі керуватися таким принципом, бо це дійсно, як влучно сказав один із глядачів, то була совітська система, вона себе вичерпала, вона була вкрай незадовільною і неефективною. На превеликий жаль, і друге питання, на превеликий жаль, все залежить від того, як ставиться лікар до пацієнта, все залежить не стільки, на мою думку, не стільки від мотивації лікаря, передусім фінансової, скільки від того, наскільки це фахівець, наскільки це людина людина. Якщо він справді фахівець, і якщо він керується моральними, етичними принципами допомогти пацієнту, то він не посміє до нього нагрубити, чи сказати щось нетактовно, чи за перепрошенням його відфутболити. Ну, це очевидні речі, як на мене. Однозначно, повертаючись, однозначно реформи наша медицина потребувала за будь-яких обставин. Але що б ми не видумували, без капіталовкладення і визначальних дуже великих коштів, насправді, тут вже говорилося, не менше 10%, поки того не буде, даруйте, поки нас не профінансують належним чином, реформувати далі, як на мене, змісту немає. Дякую. Залишається питання від редакторської групи. Якраз завершуючи вашу думку, хочеться поставити вам питання обом про те, якщо не враховувати питання фінансування, що потрібно цій реформі, аби вона запрацювала ефективніше, і чи взагалі вона зараз в правильному напрямку рухається? По 3 хвилини на відповіді маєте кожен. Пане Володимире. Ви знаєте, коли ми розпочинали реформу, якраз розпочинала саме наша команда, нас запитали міністри, були керівники охорони здоров'я, сімейні лікарі, багато було, велика аудиторія. Що саме основне? Основною є мотиваційна складова. Ви розумієте, ми вже багато років попрацювали лікарями, і вже от такі, скажімо так, людяність, я звільний, Василь Степанович, з вами, так, має бути людяність, і багато лікарів, більшість з них – порядні, які надають і ходять, і часом і інколи там взагалі, скажімо, допомагають, як тільки там є можливість по-різному, так? Але лікарю треба нагодувати дітей, лікарю треба вдітися, лікарю треба, скажімо так, треба просто жити і відпочивати, і треба працювати, і мати з чим працювати. Тому я встав і підняв руку, сказав, ви знаєте, основною ціллю лікаря є те, що він закінчив навчання, він пройшов інтернатуру, йому пройшло дуже багато часу вчитися, але в нього має бути мотиваційна складова. Це він має отримати достойну заробітну плату. Так, як сьогодні достойну заробітну плату отримують наші колеги в інших країнах Європи, принаймні Америки і так далі. А коли ти отримаєш достойну заробітну плату, у тебе є мотивація. І тебе тоді хочеться тобі йти на роботу, тобі хочеться працювати з пацієнтом. Коли сьогодні, наприклад, я пам'ятаю, ми починали реформу первинки, значить, зарплата лікаря сімейна була 3,5 тисячі. Через рік, коли ми закінчили реформу первинної допомоги, в окремих громадах зарплата лікаря була 25 тисяч. Тобто лікар з великим задоволенням йшов на роботу. Він каже, як вас проходить робочий стаж? Ви що? Та ми їздимо, та ми поїхали в Тесело, та ми готові працювати. Тому що є мотивація. Тому, крім мотивації, мають бути звичайні і умови, і має бути технології, рівень навчання. У нас все це є. Єдине, що, звичайно, повністю підтримую, я не можу сказати опонента, а свого хорошого колегу, про те, що без коштів реформу зробити неможливо. Це я зірний повністю. Тому що по первинній допомозі в нас повністю все складалося. Зараз треба реально давати кошти лікувальним закладам для того, щоб вони могли вільно себе почувати. Тобто прооперував хворого, чи надав йому, наприклад, пролікував його, за це має заплатити
достатньо коштів, щоб цей заклад міг утримувати і санітарку, водія, міг заплатити, скажімо так, за те, щоб якісь там розвивати, міг його навчити, відправитись для навчання і так далі. Тому оце моя така думка на сьогоднішній день. Дякую, пане Василю. Дуже багато років наші люди виховувалися в умовах, при яких лікуватися задурно – це дурно лікуватися було. Розумієте, до мене якось от недавно буквально прийшла жінка на консультацію. Там якийсь дріб'язок був, буквально дріб'язок, але я там їй виписав якісь препарати, а вона мені в знак подяки суне конверт. Я відмовляюся, бо я не виконав роботи на таку суму ніякої, тим більше, що там справді була абсолютна дурниця. Такої реакції з боку пацієнтки я аж ніяк не очікував. Вона впала в істерику, вона заливалася гіркими сльозами і каже, ридаючи буквально, доктор, у мене троє дітей, я помру, я приречена. Тобто вона це розцінила в такий спосіб, що я не беру від неї гроші тільки через те, що, мабуть, якісь залишки совісті були, і я не можу взяти гроші, бо таки справді я уявляю ситуацію, як можна нажитися за рахунок онкохворих, розумієте, безнадійних, не розумію цього. І вона, очевидно, сприйняла те, що вона невиліковано хвора. Тобто я веду до того, наші люди, їх поставили в такі умови, що, розуміючи позицію лікаря як бідного передусім, вони хочуть в такий спосіб йому віддячити, йому допомогти. Така ситуація немислима на Заході, але я ще раз кажу, що це, на превеликий жаль, здобуток наш від оцієї постсовітський синдром. Дякую. Все ж таки хочеться почути відповідь на моє питання стосовно того, чого не вистачає цій реформі, окрім коштів. В суспільстві йде дискусія стосовно того, що з нею робити. Зупиняти, відміняти, повертатися на 30 років назад в те, що було. Які можуть бути наслідки цього і натомість, що ви пропонуєте для прикладу, пане Володимире? Звичайно, що реформу потрібно продовжувати. Є багато, скажімо так, проляпсів в саме оці перехідні періоди, період ковіду, дійсно. Багато є нюансів, так? І про це багато проговорено, скажімо так, тому що, наприклад, є от простий приклад наведу. Лікарня, яка була ковідна, вона не мала права госпіталізувати планових хворих і ургентних навіть, тобто тільки при умові, якщо був хворий, скажімо так, позитивний, тобто ковід-плюс, так? В той же час, коли закінчився ковід, зараз за попередній рік виплачують лікувальному закладу по тих розрахунках, коли вона була ковідна, а вони і реально не могли, скажімо так, лікувати тих хворих планів, тому що їм було заборонено це робити. Якщо лікарня була ковідна, там тільки хворі з коронавірусом мали можливість лежати і лікуватися. А НСЗУ, тобто є багато таких нюансів, де, звичайно, що, я думаю собі, що є Віктор Ляшко, молодий міністр, скажімо так, він, можливо, тут десь вони розберуться і це. Тому що без коштів реально реформу зробити неможливо. Просто там, знаєте, наприклад, я ще раз приклад, апендицит, він коштує, наприклад, реально, коли хворий поступив і його виписали, його там 5 днів, скажімо так, лікували, перев'язки робили, там шви знімали і так далі. От, і це все коштує, наприклад, там 10 тисяч гривень, а лікарні дали тільки 2. Вона реально не може виконати умови ті, щоб просто пролікувати цього хвору. Тому тут якраз, звичайно, що ті програми медичних гарантій, вона має відповідати, скажімо так, оті собівартості саме тієї послуги. От. І тоді буде легше лікувальним закладам. А то, що сьогодні багато закладів, яким прийдеться просто так, їм прийдеться, скажімо так, закриватися, тому що є вимоги, є рівень надання медичної послуги, має бути відповідні вимоги щодо обладнання, щодо умов і так далі. Якщо цього немає, кваліфікації спеціалістів, якщо цього немає, лікувальний заклад реально не може, апріорі, він не може працювати, він не може надавати ту послугу, яка може бути якісною. Дякую, пане Василю.
Я абсолютно погоджуюся із своїм колегою. На превеликий жаль, знову ж таки, все впирається в гроші. Якщо цих грошей не буде, то реформа забуксує і провалиться. Як ви вважаєте, будуть більші наслідки від того, що реформа призупинена чи відмінена, чи від того, що вона буде продовжена? Ну, залежно, в якому напрямку вона буде рухатися. Якщо вона буде рухатися в тому ж таки напрямку, в якому вона рухається зараз, як на мене, то ну, важко з впевненістю сказати, що вперто чи міністр, чи будь-хто інший буде тягнути лінію на те, аби далі скорочувати вузькопрофільних спеціалістів, відповідні лікарні на фоні ковіду, бо ситуація обіцяє бути дуже довгограючою. Але якщо таке станеться, то на мою думку, це буде катастрофа. Я вам дякую. Ми пропонуємо, ще... що в четвертому раунді вже додамо те, що не встигли. Наразі ми закінчимо третій раунд. В четвертому раунді ми традиційно підбиваємо підсумки, отож кожен з учасників наших дебатів матиме можливість сказати ще те, що не сказав, і відповідно обґрунтувати, чи змінилася якось його позиція, можливо, якісь сильні аргументи він сьогодні почув. Пане Володимире, якраз можете зараз дуже коротко, впродовж хвилини. Дійсно, хочу підтримати свого колегу, і в даній ситуації, звичайно, що реформа може бути продовжена, і вона зобов'язана бути продовжена, тому що ми бачимо, по окремих закладах є реально такі серйозні кроки. За останні роки нам вдалося дуже багато зробити саме в сфері охорони здоров'я Тернопільщини. Ми створили сучасний кардіоцентр на рівні обласної лікарні. Це, я рахую, це досить такий, ну, це дуже серйозний крок в напрямку конкурентоспроможної медицини. Зараз, я думаю, що варто займатися трансплантологією, на превеликий жаль, я це говорю в сторону, можливо, Міністерства охорони здоров'я, ми сьогодні чуємо тільки одне питання – вакцинація. Крім вакцинації, є ще акушерство, гінекологія, хірургія, є педіатрія. Тобто, якщо сьогодні ми просто будемо дивитися, і скільки в нас вакцинованих людей, а далі в нас більше нічого не буде. Тобто, ми не будемо думати про те, що в нас є онкохворі діти, перспективи для нас, скажімо так, дуже дякую. Будуть плачевні. Дякую. Ще дамо можливість пану Василю сказати заключне слово. Дякую, пане Володимире. Цілковито з вами згоден. Стосовно вакцинації, якраз це дуже актуально. Я сьогодні спілкувався із своєю колегою, навіть своєю вчителькою колишньою, дуже коротко, яка зараз в Ізраїлі. Вона розповідає, що у них вже по третьому разу вакцинують людей. На превеликий жаль, ситуацію це радикально не вирішує. У нас дійсно зараз наріжним каменем говориться про вакцинацію, все решта відійшло на другий план. Дійсно, всі інші хворі, крім ковідних, вони не пропали, їх не стало менше. Вони є і вони потребують медичної допомоги. На превеликий жаль, вони зараз залишені при своїх інтересах. Обмежені цією увагою. Дякую вам, панове. Нагадаю, ми сьогодні говорили про медреформу, чого в ній більше, переваг чи недоліків. Учасниками дебатів сьогодні був Володимир Богачук, начальник, заступник міського голови Збараської громади, начальник управління охорони здоров'я області в 2015-2020 роках. Опонував йому Василь Копча, доктор медичних наук, професор медуніверситету, лікар-інфекціоніст. Нагадую глядачам, що ви також можете стати учасниками наших дебатів, звісно, якщо маєте що розповісти на ту чи іншу проблему, яка стосується нашої області. Дякую за те, що долучилися до розмови. Ми з вами зустрінемося традиційно наступного тижня, в п'ятницю о 18-й годині на Суспільному. До побачення.